Півроку у водолазному відділенні ДСНС Миколаївської області працює Микола, водолаз-сапер. Говорить, знаходить у водоймах різні вибухонебезпечні предмети. 5 разів знаходили різноманітне ВНП. ВНП, яке було знайдене, яке було установлене або використане і не спрацювало, воно повинно знищуватись на місці. За допомогою спеціального обладнання та захисного спорядження водолази знаходять у водоймах міста та області залишки від російських ракет, дронів та касетних боєприпасів, говорить Володимир Козирєв, начальник відділення з підводного розмінування. У нас 2 відділення підводного розмінування. Ми працюємо на всій Миколаївській області, працюємо безпосередньо на пошук вибухонебезпечних предметів, на обстеження акваторії по очищенню пляжів в літні сезони. Також проводимо пошуки та залучаємось до пошуку потерпілих, які втонули або тонуть на воді. Також проводимо роботи по навчанні людей по правильному поводженню на воді. З початку повномасштабної війни водолази-сапери у акваторії Миколаївщини продовжують виявляти різного типу вибухонебезпечні предмети, розповідає Володимир Козирєв. Найчастіше потрапляли такі вибухонебезпечні предмети, як противотанкові міни. Вони знаходились ближче до тієї зони, де була окупація території. Це Снігирівська територіальна громада та більш туди до Херсонської області. Також знаходили артилерійські снаряди, ті, що не вибухнули, також касетні елементи. Найчастіше було це саме ті місця, де були обстріли касетними елементами, також місця, де були обстріли ракетами або безпілотними дронами. При виявленні вибухонебезпечних предметів у водоймі необхідно відразу ж зателефонувати 102 чи 101 та не намагатися самостійно вилучити їх, розповів Володимир Козирєв. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.